17 вересня відзначають своє професійне свято люди, які своїм життєвим кредо обрали девіз «Запобігти, врятувати, допомогти». В районному будинку культури з нагоди свята відбулись урочистості, де вітали рятівників Коростенщини. Це професія мужних героїчних людей, які покликані виконувати завдання, що пов'язані в першу чергу з рятуванням життя людей і наданням їм допомоги. Сформувавши підрозділ Державної служби з надзвичайних ситуацій, колишні пожежники, вогнеборці сьогодні перекваліфіковані вмілих спеціалістів для надання різноманітної допомоги. Це і під час дорожньо-транспортних пригод, під час пригод на воді, під час завалів та різних аварій, катастроф та ситуацій, які можуть тільки виникнути. Щирі слова вдячності громадян нашого міста і району від мешканців, тим, які ми прийшли часто на допомогу, свідчить про нашу високу кваліфікацію і наші вмілі дії під час виконання завдань. Саме ті сльози матерів і від наших вчинків, коли ми рятуємо і громадян інших, і коли ми рятуємо життя дітей, коли ми рятуємо оселі, коли ми рятуємо навколишнє середовище, це свідчення безмежної вдячності за нашу мужню героїчну професію. Безліч прикладів мужності, самовідданості під час ліквідації надзвичайних ситуацій краще будь-яких слів, свідчить, що рятувальна служба Коростенщини об'єднує людей незламного духу, загартованих часом і нелегкими випробуваннями. За вірність службовому обов'язку, за сумлінність і готовність до боротьби з незваним лихом їм дякують врятовані мешканці міста та району. Крім слів подяки, вдячності від коростенців, не дивлячись на те, що ви приходите в самі складні ситуації інколи на виручку і якраз скарг на вашу роботу або, скажімо так, на вашу бездіяльність до міської ради не надходить. Це говорить про те, що саме ваш колектив виконує ті всі функції, які покладені державою, які покладені законом на ваш підрозділ. За що вам щире дякуємо від нашої міської ради, від громади міста Коростеня. І я думаю, тут немаловажно от та робота, яку ваш відділ проводить щодо упередження цих надзвичайних ситуацій. Ті заходи, які проводяться спільно з іншими службами нашого міста, можемо так сказати, вони дають певні результати. І це також є заслуга, робота вашого колективу. Привітати рятувальників прийшли представники Збройних сил та правоохоронних органів, які дуже часто взаємодіють під час надзвичайних ситуацій. З нагоди свята кращі співробітники міськрайонного відділу Державної служби надзвичайних ситуацій отримали чергові звання та були нагороджені грамотами. Ми теж вітаємо їх з професійним святом.